Як відомо, 2010 рік оголошений роком Шопена. Весь світ відзначає 200-ліття з дня народження видатного польського композитора, одного з найбільших зворушливих ліриків 19 століття. Фредерік Шопен був неперевершеним творцем мелодії. Свої потаємні думки та почуття вивіряв фортепіано. Кожна його нотка – це діамант, що падав з неба. Так говорив про Шопена його сучасник, не менш відомий композитор і піаніст Ференц Ліст, 200-ліття від дня народження якого ми будемо відзначати в наступному році. Для вшанування пам'яті Фредеріка Шопена у Луцьку було проведено низку заходів, серед яких українсько-польський мистецький проект «Шопен транскордонний. Від класики до джазу», відкрито меморіальну таблицю Фредеріка Шопена на приміщенні краєзнавчого музею, Луцькій музичній школі номер 1 присвоєно ім'я Шопена. За допомогою генерального консула Республіки Польща у Луцьку Томаша Яніка відбулися концерти відомих співаків і музикантів. Фредерік Шопен – концерт для фортепіано з оркестром в трьох частинах – Allegro, Larghetto, Rondo. Партія фортепіано – заслужена артистка України Етела Чубрик. Викладачі і учні Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського та артисти Волинського державного академічного народного хору. Диригує Юрій Максименко. Thank you.
Thank you.
дякуємо вам за тепло ваших сердець, за ваші оплески, за любов до вічного і прекрасного світу музики. До побачення, до нових зустрічей!